Україні вшанували пам'ять героїв Крут. 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути за 130 кілометрів на північний схід від Києва відбувся бій між більшовицькою армією, яка налічувала 4 тисячі людей, і загоном київських студентів і бійців вільного козацтва, яких було лише 600. Бій тривав 5 годин. Під натиском противника українські патріоти змушені були відступити. Тоді у полон потрапили 35 юнаків, 27 із них розстріляли. Хвилиною мовчання пам'ять захисників української державності вшанували президент Петро Порошенко з дружиною. Разом із головою Верховної Ради, урядовцями, мером столиці вони поклали квіти до пам'ятного хреста на Аскольдовій могилі в Києві, де були поховані відважні студенти.